Вагітна жінка постраждала в дорожньо-транспортній пригоді поблизу селища Заводське на Чортківщині. Аварія трапилася ввечері 8 січня. На автошляху не розминулися дві легківки. В результаті удару одну з них відкинуло на зустрічну і сталося зіткнення ще з третьою машиною. Цього ж вечора аварія трапилася на автодорозі Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль, неподалік села Варваренці. Водієв, який не впорався з кермуванням та ще двом пасажирам, знадобилася допомога медиків. 9 січня неподалік села Довжанка водій автомобіля «Фольксваген» не розрахував дорожньої ситуації, не впорався з кермуванням та з'їхав у кювет, де врізався в дерево. За меддопомогою зверталися і кермувальник, і троє пасажирів. У всіх водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство.